Київський ранок триває, ми продовжуємо свою роботу. У 1992 році в Україні було засновано Корпус миру США, саме представники в нашій країні. Відтоді американські добровольці приїжджають до нашої країни для того, щоб допомагати українцям втілювати в життя різні цікаві проекти. Сьогодні у нас гості з міста Ірпінь Емері Бракі, волонтерка Корпусу миру США в Україні, та Олена Чернявська, партнер волонтера Корпусу США в Україні. Доброго ранку. Ну і перше запитання, мабуть, буде до Олени. З чого почалося ваше знайомство з Емері? Доброго ранку, вітаю усіх телеглядачів. Ви знаєте, наше місто взагалі дуже довго боролося за цей шанс прийняти у себе, в своїй громаді, волонтера Корпусу миру. І нарешті нам пощастило, минулого року до нас приїхала чудова Емері, і наша сім'я теж боролася за право приймати її. Ось, і 1 грудня ми вже зустрічали Емері в своїй сім'ї. Много. Ви казали, боролися. Це якийсь відбувається процес для того, щоб людина приїхала саме до нас. Вона як це відбувається? Що це за процес? Наша міська рада подала заявку на те, щоб прийняти в себе в громаді. І якраз ми вибороли право з усіх інших громад. Я знаю, що минулого року приїхало десь близько 70 волонтерів Корпусу миру, і наше місто якраз одне з тих щасливих міст. Але хочеться з іншого боку також дізнатися за океану. Ну, я одразу кажу, що Емері чудово володіє українською мовою, тому можемо спілкуватися. Емері, розкажіть свою історію, як ви саме потрапили в Україну, коли з'явилася така можливість, ну і як це все відбувалося, коли ви прилетіли, про ваші враження. Ага. Це трошки різне питання, я буду спробувати. Ну, саме як розпочиналося, тобто як ви приїхали, так? Як ви потрапили до країни? Які у вас були перші враження? Так, можливо, чи відчули ви вже себе, можна сказати, українкою? Так, як це було? Так, мені дуже пощастило, тому що я мала не тільки один, але два чудові українські сім'ї. У волонтері Корпусу миру України треба жити два рази з українською сім'єю. Перший раз, коли ми перші приїхали до України, для мене була, коли я жила в Житомирі 3 місяці. І потім, коли ми приїхали до наша громада, де ми будемо жити під час 2 роки, для мене була Лена. І моє перше враження, для мене, я приїхала до Лені у грудні, було багато українських свято. Так, і це дуже важко час далеко від вашої сім'ї, але всі були такі дружними і приємними, і просто була дуже щедрими. У нас була вечірка, така привітальна вечірка, було багато шарів таких кольорових в стилі американському, так, і була святкова вечеря, вся сім'я прийшла, привітала Емері, тому прийняла її, як годиться по-українськи. Так, і я вже про Україну. Я українка. Моя бабуся була народилася тут в Україні. Коли вона жила, була Україна. Зараз я думаю, що місто це у Білорусь. Територія, так, але коли вона жила, була українка. Тому що я знала, що я українка, але коли вона була маленька, вона захворіла і стала глухою. І мій тато ніколи не вчив українську мову, про українські традиції, тому що для мене це дуже важливо, є можливості, живу тут, в Україні, вивчати українську традицію, мову. Не перевершено просто. Ми в захваті, але все ж треба і про серйозні речі поговорити. Ось, повертаючись до головної місії, в чому ось вона полягає для кожної з вас? Ви знаєте, ну для мене, я думаю, да, про взагалі місію і цієї програми, так, це Корпус миру. Але ось для мене головне, я дуже хочу якихось змін. Хочу змін в Україні, хочу змін в нашому суспільстві. Ось, хочу, щоб наша молодь і наше молоде покоління, воно по-іншому подивилося на світ, змінити їхню трошки світоглядну позицію. А я вбачаю це саме через такий культурний обмін. Я сама стажувалася багато разів за кордоном і перебувала в Сполучених Штатах півроку по грантовій програмі. Я спілкувалася досить довго з американцями і приїхала після того і вирішила, що
нам потрібно змінювати і країну, і суспільство, і громаду. Але як нам сьогодні це все зробити? І я думаю, що якраз розвиток міст, розвиток нашої країни, можливий через розвиток громади. Якраз Емері тут по програмі «Розвиток громади», вона як іде програма розвитку громад, так? Тому от для мене така місія, я хочу, щоб наше суспільство через культурні такі традиції, через спілкування дізнавалося про інші народи, інші нації і починало змінюватися. Да. Емері, для вас. Ну так, a lot of the same. Для мене це найважливо просто бути корисним. У корпус міру у нас є три головні цілі. І перше, це про допомогти як технічні працівники. Так? Так. І другий і третій, це, як Лена сказала, про культури змін. Обмін. Так. І для мене це дуже важливо навчити моїх друзів і сім'ї про українські традиції, і історія, і культура. Але найважливо це просто, що я можу бути корисним для моєї громади. Насправді дуже цікаво дізнатися. Ось день партнера, день волонтера. Як він у вас розпочинається? Ну, наприклад, можливо, які плани на сьогодні будуть у вас? Що сьогодні у вас заплановано? У мене костюм супермена, супер Wonder Woman, так спочатку одягається і потім вперед до великих справ. Ну, ось щодо мене, то мій день розпочинається в нашій Ірпінській міській раді. Ось Емері, там теж є її офіс. І кожного ранку у нас є наради, є зустрічі, ми обговорюємо плани, п'ємо каву разом. Ось тому наш день розпочинається саме в центрі нашого міста з обговорення планів на день наших проєктів. Проєктів у нас досить багато, ну, я думаю, розповім трошки пізніше, да, про них, але ось так, в мене розпочинається день. Так, і для мене зазвичай є багато різних зустріч. Я хочу спілкуватися різні люди у моїй громаді. Ну, сьогодні у мене є дві зустрічі. Один у університет тут, у Київ. Університет, яка спеціальна театр кіно. Театру, кіно і телебачення. Так, і я отримала моя диплом у Америці у Film, television. The same. Так. Ну, тобто, можу сказати, ми колеги, тому що я сам закінчував Київський університет театру телебачення, тому приємно, коли свої люди навіть за океану приїздять і діляться досвідом. І також у мене є зустріч з організацією Destination Imagination. Це організація про навички, розвиток навички для дітей. І також дорослі про, я не знаю українську мову, critical thinking and creative problems. Критичне мислення. Це нормально для мене. Кожен день різні зустріч, різні цікаві. Ну, також не можна запитати, які проекти наразі втілюються і з громадами, і взагалі глобально, і в майбутньому, в планах також. Ви знаєте, наше місто дуже активно розвивається, і в нас кожен день відбувається безліч проєктів. І ми постійно намагаємося залучати Емері теж до кожного нашого проєкту, де вона може бути корисна. Ось один з наших проєктів, буквально вчора ми його теж розпочали, це Ірпінська школа грантрайтингу. Я знаю, що Емері проходила теж курс від Корпусу миру, це по проектному менеджменту. І ось вона буде нашим спікером наступного тижня для нашої школи грантрайтингу. Ми там зібрали найбільш таку активну молодь, підприємців, хто хоче знати про проектний менеджмент, писати гранти, залучати додаткове фінансування для реалізації своїх проєктів. І Емері буде у нас спікером. Буде розповідати про саме американський підхід до проектного менеджменту і буде розказувати про їхні можливості для громади нашої. Ось, а також у нас був перед цим театр. Вона залучена була до театру англійського і навіть приймала участь, так, і тренувала діток, і вони англійською мовою робили виставу. Правильно? Окрім того, які ще проекти? Ну,
Я маю багато різних українських партнерів. Я працюю багато з Оленою. І також цього літа я зробила літній табор з іншим українським партнером. Назву «Бути активний, говорити англійською». І я допомагала, але була ідея моя українського партнера. І було дуже класно. У нас мали багато дітей. Було 2 тижні. Activities, я не знаю. Активності про кемпінг і спортивне, і англійську мову, і було дуже круто. Окрім того, Емері проводить кожного тижня у нас спікінг-клаби, де збираються така молодь, і навіть не тільки молодь, всі люди старшого віку, вони обговорюють і проблеми демократії, обговорюють, наприклад, освіту, да, які можливості там для українців є, чим відрізняється освіта в Україні, там в Америці. Ну, і кожен може прийти туди, да, долучитися. Це безкоштовно, всі приходять. Окрім того, ще вона приймала участь теж в конференціях в нашому університеті в місті. Також наше місто 6 жовтня буде святкувати День міста. І ми, так як у нас іде дуже така спільна кооперація між американською стороною і українською, у нас місто-побратим – це Мілвокі, штат Вісконсин, і ми теж досить активно там співпрацюємо по різних проєктах, і День міста ми вирішили зробити в стилі Чикаго. Буде такий Ірпінь Чикаго Фест, і ось, наприклад, у нас буде міс Ірпінь в стилі Чикаго, у нас буде багато фотозон в стилі Чикаго, буде Чикаго і Великий Гетсбі, буде також джаз-фест, буде виставка ретро-автомобілів, тому ми всіх запрошуємо до нас в місто, тому що це буде дійсно цікаво, буде і джаз-бенди різні, і фотозони, і Емері там теж також буде, тому і дрес-код у нас в стилі Чикаго і Великий Гетсбі. Тому буде цікаво. Кожен може долучитися і наче побувати в Голлівуді, зрештою. А ось хто, зрештою, оцінює роботу, так регламентує, тому що, звичайно, це дуже серйозна місія, це українська громада, корпус миру, чи можете ви також і свої ідеї впроваджувати, також те, чого самі хочете, також бути корисними та допомагати? Ну, насправді, нас контролює корпус миру. Я знаю, що Емері має відсилати їм щотижня звіти, чи... The reports? Yeah, report. Не, кожен 6 місяців. А, кожні 6 місяців звіти, потім у неї теж є фінальний звіт, і ми постійно спілкуємося з нашим регіональним менеджером, він нам дзвонить, питає, чи все окей, чи ми рухаємося в правильному напрямку, які проекти реалізуємо, тому він все тримає під контролем, інколи приїздить, перевіряє все, тому вони саме оцінюють і дивляться, які громади активніші, де краще залучені волонтери, і в нас свої рейтинги там, напевно. Так, і для мене, як волонтер, все, що я роблю, почати і закінчувати з мою громаду. Мені треба знайти інформацію про мою громаду, що вони хочуть, що їм треба, як вони думають, що я можу бути корисним, і який проєкт я зробити, я вибрати цю через цю інформацію. Тому що вони це дуже важливою частиною розуміння, якщо я зроблю хорошу роботу, якщо я думаю, що я роблю хорошу роботу, але моя громада не рада, ну, я не роблю хорошу роботу. Роботу не можна назвати хорошою, але так. Я думаю, що громада дуже рада. Я сподіваюся. Якийсь фідбек, дійсно, вражає. Дуже багато, як тільки всі дізналися, що у нас буде волонтер Корпусу миру, і вона буде залучена по всіх напрямках, і по школам, і по освітнім напрямкам, і по культурним. Вона ж сама представниця теж сфери культури, телебачення. Ось тому ми залучаємо до всіх теж фестивали. І люди цікавляться, вони приходять в міську раду, питають, чи можна поспілкуватися, чи можна навчитися англійською. Ну і взагалі просто навіть запросити десь на барбекю, чи ще там на щось теж. Теж у нас таке є. Емері, для тебе чи складна ця місія, чи важко тобі бути в Україні, інша країна, інша культура, все одно, нові люди далеко від дому?
Ну, звичайно, це важко, живу далеко від моєї сім'ї, але це дуже важливо можливості для мене. Є досвіду, живе у різні культури. І, як я сказала, я українка, це дуже важливо для мене проводити час тут і навчусь інформацію про мою культуру. Чи важко було вчити українську мову? Скільки часу? Так. Ну так, я, коли я була студентка в університеті Америки, я вчила російську мову не дуже довго, але коли я приїхала з України, було корисно. Я майже живу тут один рік. Я починалася вчити українську мову, коли я приїхала один рік тому. Це важко, так, але я дуже люблю цю мову. Ну, ми відзначили, що дійсно дуже добра українська у вас, тому це насправді приємно і круто. Можливо, щось сподобалося вже з наших українських традицій, можливо, страв, які ви скуштували, і просто розумієте, що вони вам до вподоби. Так, я дуже, я музикант, я люблю багато різних музику, я люблю українську народну музику, я слухаю багато, і це дуже класно. Ну, наприклад, українські гурти, які тобі не більше. Сучасне, modern, contemporary. Так, я люблю пані Валкова, і один виконує. Один виконує. Так, ну, народна музика, як моя. З етносом, так? Так. До речі, Емері є учасницею теж бенду, так? Так. Ага. Фольклор? Народний, так. Народний бенд? Американський народний. Американський. Тут, у нас? Не, в Америці. Так, це я і моя сестра, і мої кузінці. А репетиція онлайн? Так. Цікаво було побачити. Я граю на піанино, і я співаю. Можливо, вдалося побувати на якихось концертах тут, ще інших гуртів, чи, можливо, на фестивалях? Можливо. Ну, а вже була? Have I been to? Yeah. А, я була один день в Atlas Weekend, але я думаю, що зараз це. Але я хочу більше. Да, ось 6 жовтня у нас буде група Sky, буде Пономарьов, буде Атвінта. Ось це тому, на дні міста. На дні міста, да. Тому якраз вони будуть такі і джаз, трошки, і рок буде. Тому Ірпіні Рокфест буде у нас такий. Тобто кожен бажаючий може долучитися і на День міста, а також щось залучити. Ми вже зрозуміли, що буде такий Голлівуд вінтажний стайл івент, так, з Гетсбі, з Чикаго. Але ще якісь майбутні проекти, так, у вас є мітинги, тобто обговорення певні, де можна і англійську мову свою випробувати і навчитися. А ще також якісь проекти, до яких могли б залучитися всі люди? Чи можливо, як волонтери, так? Чи можливо просто задля певного досвіду? Розкажіть, проанонсуйте, будь ласка. Про майбутні проекти. Ну, ось поки наразі ми реалізуємо те, що є на сьогодні. Постійно хочемо вдосконалюватися саме в сфері освітній, тому я думаю, що ми Емері будемо залучати саме до шкіл, до роботи з учнями, так, і ми хочемо установити кооперацію між американськими школами і зараз нашими ірпінськими школами. Так, і Емері теж зараз вже розробляє проект, щоб наші учні робили яку програму листування між учнями з різних шкіл. Тобто, щоб вчителі листувалися, щоб учні листувалися, і потім були можливості, наприклад, поїхати туди, а вони ще приїхали до нас, американці. Правильно? Яка там програма? Так, правильно. Ну і напередодні вікенду хотілося б дізнатися, які у вас плани на майбутні вихідні. Так, ось як Емері проводить вихідні тут, в Україні? Кожен вихідний – це трошки різне. Ага. Минулого вихідного я була моє день народження. І я... Oh, happy birthday! Дякую. Я була в Одесі, де мій хлопець живе. Але зазвичай я просто відпочивати. Хлопець, бойфренд, Україна? Ні, також волонтер Ковчасміра. Я знаю. В Одесі. Так. Але зазвичай я просто відпочивати. Я жила з Леною, вона знає, що я не роблю.
ну, робити багато. Півроку вона жила в моїй сім'ї, тому я знаю, що вона любить бігати. Зранку вона бігає. У нас дуже багато зелених зон, територій, парків таких облаштованих. Тому можна і на велосипеді вона теж катається, да, і бігає зранку, тому веде такий активний спосіб життя. Ось, а завтра у нас, ну, щодо мене, і я теж Емері залучу, у нас family party буде теж на центральній площі. У нас буде багато фотозон, батутів для діток, тобто щаслива сім'я, щасливі ми. Ось тому ми і залучаємо до family party. Прекрасно. Так, часу у нас зовсім немає. Ми дуже дякуємо нашим гостям. Олена Чернявська, партнер-волонтерка Корпусу миру США в Україні, також Емері Бракі, волонтерка Корпусу миру США в Україні. Також дякуємо за вашу діяльність. Emery, thank you for your activity, for your mission and your Ukrainian language. Wow. І я, звичайно, дякую нашому Олександру. Я тобі також, Ігоре, дякую. Сашко Диму. Да, Ігор Мартиненко був, попрацювали, мені здається, непогано і прокинулися разом з вами. Бажаємо вам усім приємних вихідних. Ну і ледь не забули, дійсно, п'ятниця, вихідні. Це чудово. На все добре.